Доброго дня, шановні глядачі! Я радий вітати вас на демополі компанії Сангента в місті Конотоп, Сумській області. Сьогодні 22 жовтня і ми вже збираємо нашу кукурудзу. Тут 4 жовтня ми збирали наш соняшник, ось його поле, вже засіяний ячменем. І його результат склав від 31 центнера з гектару до 41,6 центнерів з гектару показав максимальний гібрид Ласкала. Ну а сьогодні подивимось, що покаже нам кукурудза. Вчора закінчили збирати нашу кукурудзу пізно вночі, тому знімати було вже незручно. Ділюсь з вами результатами сьогодні. 90% гібридів показало результат від 8 до 9 тонн з гектару. Деякі гібриди показали трохи менше, а гібрид C-Trivius показав навіть 11 тонн з гектару. Даними цифрами ми задоволені. Вам дякую за увагу, бажаю гарних врожаїв і до зустрічі!